Проект «Шаленне стажування» набирає обертів. Тривають зйомки першого в історії Южненського телебачення реаліті-шоу. За сценарієм участь у ньому беруть 4 громади Причорномор'я. Стажери з різних міст діляться одне з одним досвідом та намагаються втілити подібні доробки у своїх громадах. Просто зараз знімальна група Южненського телебачення знаходиться у Чорноморську. Чорноморськ – це, ну, так би мовити, крайня громада, яку ми знімаємо в межах реаліті-шоу. Сьогодні нам продемонстрували їх набережну, розповіли секрети того, як їм вдалося зробити оцю прибережну смугу такою, щоб море не забирало пісок. Про все це ми розкажемо в нашій програмі, яка вийде якраз цього місяця, незабаром, буквально за тиждень, за два. І всі жителі міста Южного дізнаються про те, яким чином зберігати пляжну територію саме в такому стані, щоб там був пісок, щоб його не здувало, не змивало, і щоб він залишався в такому хорошому стані. Мені здається, що для міста Южного якраз ця тема буде дуже актуальною. Перші відвідини проєкту «Шаленого стажування» відбулися у Доброславі. Стажери з Коблево на власні очі побачили перетворення селища. За 4 роки у Доброславі, там, де були смітники, постали 6 парків та 7 скверів. Безліч скульптур та креативних арт-об'єктів. А соціальний проєкт «Небайдужі» просто вразив стажерів із Коблеве. Проєкти дуже цікаві. Ми вже між собою переговорили і вже думаємо, які в першу чергу проекти ми будемо принесемо в нашу Коблівську ОТГ, який може, як нам здається, це менш він бюджетний, але ми не знаємо, коли ми почнемо його робити. Дякуючи Людмилі, вона нам сказала, що вона нам допоможе, говорячи, в чому в документах, от як, з чого починати, що ми не будемо придумувати вже, вони вже придумали це і внесли. І її не жалко дати свій труд і своїх колег. Сміття було скрізь, де тільки можна було його кинути. Де маленький якийсь шматочок вільної землі, значить там уже стихійне сміттєзвалище. І тому ми вирішили, що ми будемо робити все, і дороги, і доріжки, і світло, і воду. Але перше, від чого ми маємо позбавитися, це від звички людей жити в смітниках. І ми почали працювати над ліквідацією смітників, і перший наш проєкт «Парки на смітниках», він якраз і став переможцем всеукраїнського конкурсу кращих практик місцевого самоврядування. І ось вже представники Доброслава відвідують Коблеве. Гостям розповідають про роботу нового ЦНАПу та амбулаторії. Показують інклюзивний центр та сучасну бібліотеку. На фермі устриці Скіфії доброславці скуштували справжній французький делікатес. А щоб потрапити на острів Березань, стажерам довелось ходити по воді. Ну, поки що враження тільки найкращі. Вже в нас було все, і екскурсія цікава, і екстрим, переход на човен. І тому надіємося, що далі буде також дуже цікаво. На початку вересня Южне приймає гостей з Чорноморська. У програмі – відвідини скверів, головного проспекту та спортивних майданчиків. Стажери з Чорноморська знайомились із роботою ОСББ Южного просто на даху будинку та на святі двору. Громади Южного та Чорноморська для парних відвідин обрали експерти проєкту «Шалене стажування». Вибір двох громад міст Южного та Чорноморського для стажування – є, з однієї сторони, не випадковим, а з іншої сторони, експертно підготовленим для того, щоб мати гарно порівнювані території, гарно порівнювані інфраструктури, і для того, щоб громади цих міст могли обмінятися тим позитивним досвідом, тими досягненнями, в один час, як і проблемами, які те, що схожі і які по-різному вирішуються і по-різному досягаються успіхи в цих громадах. Перший випуск реаліті-шоу «Шалене стажування» стартує на каналі Южненського телебачення вже в середині жовтня. Слідкувати за процесом зйомок можна вже зараз на сторінці «Шаленого стажування» у Фейсбук.